Історія кожної людини в цьому шелтері – біль і страждання. Одні втратили житло, інші – близьких та рідних, яких самі діставали з-під завалів. Мешканці Сєвєродонецька, Лисичанська, Рубіжного, Бахмута залишали напівзруйновані війною міста і виїжджали в нікуди, часто маючи із собою лише одну валізу. Героїв нашого сюжету прихистили у Дніпрі такі ж самі переселенці. Вони приїхали раніше і вирішили допомагати тим, хто цього більше потребує. Знайшли приміщення, придбали меблі, облаштували кімнати і кухню. Хтось зупиняється в шелтері переночувати, а хтось живе там вже півроку. Більшість сплачує символічні гроші. Волонтери основні витрати покривають власним коштом та за допомогою знайомих і друзів. Але є плани. Як можна допомогти шелтеру і чим хоч трохи порадувати його пожильців, розкажемо в наступному сюжеті. Це все, що залишилося від двоповерхового будинку пана Олександра, у якому він жив із дружиною та ще кількома родинами. Чоловік згадує, до останнього тягнули з від'їздом. Сподівалися, все швидко минеться. Зазвичай від обстрілів ховалися в підвалі одного з сусідніх будинків. Того страшного дня, каже чоловік, у нього було погане передчуття. 19 грудня не обійшло. Пішов за водою, прийшов, а там пол дому нету. Троїм повезло, а двоїм – моїй жені і сусідці з второго етажа не повезло. Ну, мою жену одразу вбили, а то та жінка не домучилася. Ну, так, коли відкапували, так сказали. Відкладала до останнього свій переїзд і пані Людмила із Сєвєродонецька. Жінка розповідає, обстріли були частими і щільними, тож практично повсякчас жили в підвалі свого будинку. Там були світло, вода та електропічка. Каже, ніколи не забуде, як вона йшла на евакуаційну маршрутку, а навкруги свистіли снаряди. У підвалі ж були. Ну як? Ну жили. Ну, з утра до вечора чекаєш, щоб воно прилетить. Обстрілювали, танки їхали, все там через двор. Надіялися, що буде світ і вода. А як не стало, нічого, страшно, дуже страшно. Хто не був там, це дуже страшно. У квітні разом з двома синами приїхала із Сєвєродонецька до Дніпра і пані Неля. Розповідає, у місті не залишилося, мабуть, жодної вцілілої будівлі. Зруйновані будинки, потрощені лікарні, школи, стадіони та льодовий палац. Все ж не ввезеш. Основне забрали та й поїхали, ми ж думали ненадовго, а бачите як. Вже 8 місяців. 20 марта був прильот під нами, магазин продовольственний, і люди стояли прямо в очередь. Хто без рук, хто без ног остався, хто взагалі намертво. У Дніпрі герої нашого сюжету знайшли прихисток у шелтері, який організував такий самий переселенець. Артем Гудим із Сєвєродонецька. Говорить, до останнього залишався в місті. Волонтерів займався евакуацією людей. Бо попри фактично зруйноване місто, люди намагалися там виживати. Коли приїхав до Дніпра, довго не міг знайти житло. Тому підшукав офісне приміщення, розмістився там сам і прихистив інших. Ну, в цій кімнаті можуть розміститися около 10 чоловік. А чому двохярусні кровати? Тому що, ну, якби... Полезное, чтобы была площадь. Когда начались боевые действия, ну, очень много людей у нас было. Ну, у нас все забито было полностью и даже еще не хватало. У шелтері 5 кімнат. Зараз там живуть майже 30 переселенців з Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Загалом з квітня через прихисток пройшли 7 тисяч людей з гарячих регіонів. Можна і остановитися на день, можна остановитися на неділю, можна і на місяць. Є у нас люди, які живуть уже півгода. То есть здесь можно покупаться, попить чай, ну как бы есть у нас столовая. Обідають і вечеряють усі разом. Готують з харчів з гуманітарки. Частину продуктів купують самі, каже Артем. Часто на кухні чеклує пані Неля. Жінка балає сусідів біляшами, варениками та пиріжками. Сьогодні тільки горохи, яблуки. Хто-то любить з горохом, хто-то з яблуками, хто-то любить і то, і друге. У нас ніхто ніколи не відмовляється від пиріжків. Всі в першу чергу, вони суп не будуть їсти, а пиріжки подавай їм. Основне для життя в шелтері є, і вони покривають головні витрати. Пожильці, хто може, сплачують гроші на комуналку. Проте прихистку не завадив би холодильник та пральна машина великого об'єму. А ще, каже Артем Гудим, хотілося б частіше радувати людей фруктами. Але зараз вони їм не по кишені. Тому в кого є можливість їх підтримати, вони будуть раді. З волонтером можна сконтактувати в соцмережах або за телефоном. Альона Вєтрова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».